мене є свій досвід спілкування з Національним антикорупційним бюро, зокрема в питаннях розслідування ними кримінальних проваджень за статтями, що передбачають кримінальну відповідальність за незаконне збагачення і недостовірне декларування. Моє чітке переконання станом на сьогодні за декілька років роботи НАБУ, це в кожному, практично в кожному випадку, це абсолютно політизований процес. У випадку з Омеляном він і сам це підтверджує. У Національного антикорупційного бюро виникла, скажімо так, особисте несприйняття його позиції у зв'язку з тим, що він з'явився в судовому процесі над іншим нашим колегою Миколою Мартинком, коли обирали запобіжний захід щодо нього, і висловив готовність взяти його на поруки. Національне антикорупційне бюро, зокрема в особі його керівництва, на жаль, мушу констатувати, що на жаль, сприймає подібні речі дуже-дуже особисто і переводить все в площину якихось образ. Роками намагаються, скажімо так, щось знайти на людину, яка їм там особисто не подобається. Як на мене, це, м'яко кажучи, не конструктивно.